Настя Каменських підтримує маму. Та проїздка просто сумасшедша. Ну ти молодець, так держишся, ти дуже добре. Да, Ліда, ти дуже сильна. Мозги груп садять дерева. Копійки маєте? Перва. Копійки? Іван Клопотенко варить новий борщ. Баклажан, лимон, капуста. Що борщ, що Женя, вони однакові. Дивнуваті. А Брітні Спірс показала сина. Ось такий видався тиждень. А тепер слухайте, розповімо все з подробицями. Зірковий шлях, який є ексклюзивним телевізійним партнером реаліті «Дєвочки рулять», продовжує стежити за пригодами співачки НК, її подруг та мами у сонячній Мексиці. Цього разу Настя і дівчатка заглянули в очі страхам в підземних річках Мексики. Ні, вони зайняті своїми ділами. Особлива увага в цій поїздці, звичайно ж, мамі Насті, яка нещодавно овдовіла. Ну ти молодець, ти так держишся, ти дуже добре. Да, Ліда, ти дуже сильна. Я знаю, що вона переживає, що вона чувствує, і мені дуже больно бачити, як вона проходить цей весь путь. Коли героїні шоу «Дєвочки рулять» потрапили в печери і гроти підводних річок, все пережити відчулося особливо гостро. Я розумію, що тобі страшно. У мене теж дуже багато всього напливає. У мене взагалі панічні атаки. Я якщо зараз себе не заставить, знаєш, то ти просто не переступиш. Але воно того варте. Адже мексиканці вірять, що саме тут ворота в потойбіччя. Тому й порадили загадувати бажання. Загадала його і пані Лідія. Моє бажання було... Ну я не буду говорити. Воно було... зв'язана з Настю. Але виявилось, що навіть у тій теплій атмосфері серед красот Південної Америки Настя сумує за коханим, і це помітили всі її подруги. Саме тому і влаштували їй отаказний сюрприз. Льоша! Сюрприз! Та пригоди тільки починаються. І, здається, основні зізнання, таємниці і нова музика попереду. Зірковий шлях і НК обіцяють. Саме ви дізнаєтесь про все першими. Від сонячної Мексики до дощової Київщини. Мозги груп вирішили зробити свій вклад в озеленення планети і висадити свою алею зірок. Копійки маєте? Перва. Копійки? Кидай. Я вам дам. О, смотри, є. Є. Опа. Тримайся. А це зачем? Щоб велося гроші. Одна з ініціаторок проєкту. Продюсерка Ірина Горова. Минулого року ми мали висадити 1 мільйон дерев, у цьому році ми висаджуємо вже десь 5 мільйонів вже висадили. Ми вирішили, що зірок треба привчати і вони можуть сказати більше, нас почують більше людей. І я вважаю, що це дуже круто. Аби додати цій планеті краси, а людям кисню, в один день у парк Пуща Водиця завітало чимало зірок. Я в детстве высаживала дерево вместе с моей семьей, с мамой. Я мама помогала там цветочки садить. Мне кажется, в таких целях первый раз. Это же важно, и это нужно. Конечно же, это хорошее, мне кажется, это хорошее дело. Если каждый из нас посадит хоть одно дерево в жизни, я с удовольствием, я хоть каждый день готов дерево где-то сажать. Сына и дочь, конечно, тоже хочется, и детей, и все, но это все со временем. И это еще не все зізнання экс-соліста «Время и стекло». Виявляється, після розпаду гурту Олексій Завгородній уже готується вийти на сцену сам. Буде сольна кар'єра, я сподіваюся на те, що вона вийде. Сиджу на студії, думаю над матеріалом, думаю, які пісні зробити. Тому що є дуже багато матеріалу, який вже був написаний. І доки зірки під дощем намагались робити хороші справи, кулінар Євген Клопотенко потурбувався про те, аби їм було чим підкріпитися. Тому тут таки поруч готував борщ. Щоправда, з авокадо. Авокадо, такі як селер, баклажан, лимон, капуста. І це все буде поєднане в одній страві. Я ніколи не куштував, але зараз я думаю, що у нас буде ідеальний новий борщ. Що борщ, що Женя, вони однакові. Дивнуватість. Але чесно, смакувало всім. Бо після доброї справи, та ще й на природі. До того ж, з рук чоловіка, якого визнали одним із найбільш революційних кухарів світу. Зовсім недавно українець увійшов до списку 50 людей, які змінюють майбутнє світової кулінарії. І зірковий шлях має приємність привітати Євгена з цією подією. А модельєр Жан Гріцфельд презентував новий фешн-кліп «Зірки замерзли» в колаборації з Назаром Дідиком. І це проєкт про моду і про музику.
Тож, схоже, на українському небосхилі з'явився ще один вокаліст. Почав співати, поборов трохи свої страхи і зробив цей перший крок. Ми вирішили дуже круто це скомпонувати. Всередині відео, кліпу, ми презентуємо нову колекцію. Завіжа віміняти морям, тюрземе розумі, мені душу. До речі, про співочий талант модельєра в шоу-бізнесі знають, виявляється, вже давно. Та що там? Кілька років тому хлопець міг приєднатися до одного відомого продюсерського центру. І працював би разом із гуртом «Не ангели» і Віркою Сердючко. Нікітін був заінтересований, щоб працювати з Жаном. І Жан, на самом деле, получав предложення від определенных продюсеров, но как-то все оно то его не устраивало, то ще какие-то були моменти. Звісно, в умовах суворого карантину світських заходів у столиці майже немає. Але ця презентація була проведена згідно з усіма нормами, тому гостей не бракувало. Потому что это на свежем воздухе, и, конечно же, я решил поддержать и Жанну, и, кстати, Назара Дідика, который шил костюмы для шоу «Маска». Була серед запрошених і танцівниця Ілона Гвоздьова. Зірка зізнається, може вирватися на зустріч із друзями, бо нарешті знайшла няню для свого малого сина. Шукала довго, мабуть, десь півроку, тому що зараз знайти дуже гарну няню дуже складно. Зараз вона з дитиною, тому в мене є можливість з вами поспілкуватися. Завітала на презентацію одна особливо важлива для Жана гостя. Отож, знайомтеся. Вперше на телебаченні мама Жана Грітфельда. Любимий син. Він всім допомагає. Ми дуже з ним, дуже близькі з ним. Понимаєте, духовно дуже близькі. І друг друга розуміємо і підтримуємо, як можемо. А ось співачка Аня Сідокова зізналась, що зробила операцію на повіті. Утім, ні діагнозу, ні причин операції співачка не повідомила. О 2-й ночі я вирішила різати. О 8-й ранку була в клініці. В 11:30 лежала на операційному столі. Навіщо я так довго чекала? Судячи зі сторіс, все минулося дуже швидко, і нині Аня знову в строю. Але й у світовому шоу-бізнесі подій не бракувало. От взяти хоча б Брітні Спірс. Жінка показала, яким красенем став її старший син Шон. Фото 15-річного хлопця спричинило неабиякий ажіотаж. Шанувальниці пишуть, що на підході ще один красень – серцеїд. Це важко для будь-якої мами – помічати, як швидко вони ростуть. Але мої сини – справжні джентльмени. Нарешті вони мені дозволили опублікувати свої світлини. І ми згодні з Брітні. Час летить. І вже наступного тижня ми вам розповімо про нові цікавинки зі світу шоу-бізнесу.